Сутички в Одесі на Алеї Слави. У парку Шевченка побилися активісти патріотичних і проросійських організацій. Вони зібралися біля пам'ятника невідомому матросу, де тривають заходи до 73-ї річниці визволення міста від фашистських загарбників. Почалося зі словесної суперечки. Невдовзі конфлікт між ідеологічними опонентами переріс у бійку. Однак до побоїща не дійшло. Швидко зреагувала поліція. Щонайменше 16 учасників затримали за хуліганство. У нас полиция сразу была сориентирована на недопущение любых провокаций. Не был допущен конфликт от его развития. Задержаны 16 активных участников. Это представители разных политических сил. Там составляются протоколы, выясняется, говорится, кто участие принимал. С ними проведут профилактические беседы. Сейчас на Аллее Славы спокойно.